Цього року команда «Краматорськ» оновилася на 70%. Кольори клубу захищають зовсім юні гравці. Є хлопці 2003-го, 2004-го та навіть 2005-го років народження. У «Металурга» картина інакша. Юність, перспектива і досвід тут сполучені воєдино. Милуємося слемданком Данила Соколенка. Дещо згодом аналогічний баскетбольний трюк від Якова Тітова. Результат першої чверті – 31-23 на користь «Металурга». За підсумком другої десятихвилинки перевага запоріжців збільшилася до 10 очок – 53-43. Сопротивляться проти гравців, які грають вже не один сезон в місті, і 99-го року, ну ви розумієте, це тяжело, 4-5 років різниці, тяжеловато. Ви бачили мощь команди «Запорожжя», превосходить нас. І тому, мабуть, десь в цій боротьбі фізичній, і десь кондиції іменно в такому плані і опиту нам не вистачило. Та попри домінування, з боку господарів було й чимало помилок. Це думка не лише тренера. Так вважає і раніше згаданий гравець БК Запоріжжя Яків Тітов. На цей матч його заявили для відновлення ігрових кондицій, котрі баскетболіст трохи втратив через нещодавню травму. Я 2 тижні не тренувався, був травмірований, поїхав на виїзд в Прометей. Тренер мені багато не давав грати, щоб, дай Бог, опять не травмірувався. Ну, здесь, да, благодарю, що взяли сюди поіграти. Я почувствовав гру, немного розігрався, буду далі тренуватися. Я завжди відношусь до команди серйозно. Це перша ліга, суперліга. Тут треба відповідально підходити до кожної гри. От сьогодні половину гри ми грали на равних, я би так сказав. Ми не справилися багато з зоною, вони стали зоною, у нас не пішло нападіння. То в перерві розібрали ошибки, зробили виводи, ну, почало виходити. Дійсно, у третій чверті запоріжці пішли у відрив, який гостям зупинити було не під силу. Зазначимо, що значне навантаження у складі «Металурга» зараз лягає на плечі наймолодших гравців, яким Кирило Вікторов дає все більше ігрового часу. Зокрема, мова про Андрія Величка, Дмитра Соколовського та Артема Покоєнка. Триочковий останнього до вашої уваги. Про відповідальність, цілі та труднощі з перших вуст Артема. Тренер дає більше часу, це, як сказати, дуже заряджає, і ти розумієш, що на тебе йде определена відповідальність, тобто ти повинен вийти, забити, захищатися, по-любому виконати, допомогти команді. Я це дуже чувствую. Я справляюся з цим, я стараюся на тренуваннях дуже тщательно працювати. Спасибо ребятам з Краматорського, дуже хороші ребята, молодці, дуже стараються. Звісно, сьогодні заставили нас трохи понервничати. Загалом керманич «Металурга» оцінив роботу молоді на задовільно. Щодо загального враження від гри, ущент розкритикував дії в захисті. Дуже відвратно грали в захисті. Дуже відвратно. Один в один практично ні з ким не справлялися. А так, в принципі, якщо ми чуть жорстче зіграли в захисті, десь лідерам не дали розігратися в початку, я думаю, результат був зовсім другим. Кінцевий рахунок матчу 98-73 – перемога за «Металургом». Наступного дня запоріжці виграли з результатом 104-90. В обох зустрічах найкращим бомбардиром став Яків Тітов. У наступному турі підопічні Кирила Вікторова зіграють на виїзді з Дніпром. Перша гра – 18 жовтня, друга – 19. Микита Карпій, Владислав Овчаренко, телеканал «Z».